Доброго дня, люди мої дорогі. Сьогодні 30 травня, місто Дніпро, і з вами, як завжди, я Олександр. Я ніколи не думав, що можу бути настільки сильним. Ці слова одного разу в голові собі скаже кожен з нас. Або вже сказав. Дехто говорить: я втомився, більше не можу. Окрім суто військових цілей, нинішні удари ворога несуть задачу морального подавлення нашої волі. Ворог намагається пригнічити наш стан, психологічно ламати. Вони впевнені, що зможуть. Ми впевнені, що ні. Я знаю, що в них не вийде. Але психологічному суспільству зараз важко. І цей тиск виліться в зриви, в кризи, які можуть вплинути на певні суспільні процеси. Я хочу звернутися до тих, хто сам собі каже: я більше не можу, і я втомився. Знайдіть навіть безкоштовну лінію та наберіть психолога. Зараз цим займаються безліч організацій і фондів. Просто шукайте в Google і говоріть. Війна складна. Інформаційний фронт складний, реальний фронт складний. Жити під час війни дуже важко. Але нам потрібен кожен з вас, кожен з нас, щоб перемогти. Потрібен кожен, хто скаже потім: я це зробив, я це зробила. Ми це зробили і були сильні. Боріться за себе, щоб боротися за майбутнє. Із новин у Дніпрі я побачив в інтернеті, що цьогоріч заборонили купатися на пляжах. Відповідне рішення ухвалила комісія Дніпровської міської ради у зв'язку з продовженням дії воєнного стану. На території пляжа встановлять щити з відповідними написами про заборону купання. По електриці також відбуваються зміни. Я бачу, що вже відключають світло, по крайній мірі, у нас у квартирі на лівому березі. Відключали у вихідні дні, якраз коли я був вдома. І я це прочувствував на собі. А пишуть нам про це, що по всій Україні відбуваються відключення світла. Це спричинено зниженням частоти в об'єднаній енергосистемі України, повідомили в ДТЕК. Станом на зараз Укренерго надав дозвіл на відновлення електропостачання. Будемо надіятись, що глобального відключення світла у нас не буде. Не буде такого, щоб, як було раніше, блекаутів і тому подібне. Я дуже сподіваюся і надіюсь, що все буде у нас добре. А я нагадаю, що ще є новина. Кабмін з 1 червня підвищив тарифи на електроенергію для населення майже вдвічі, за що я казав в попередньому відео, до 2,64 гривня за кіловат, повідомив Форбс народний депутат, член енергокомітету ВР Олексій Кучеренко. Тобто, люди мої дорогі, готуємося до підвищення, і нам цього просто від цього нікуди не дітися, на жаль. Деколи життя нас береже для чогось особливого. А я чекати вмію. Головне знати, що є для кого чекати і боротися. Спасибі, мої дорогі, що підтримуєте мій канал. Хто додивився до кінця, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар з приводу, підтримуйте мій канал. І на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди. Місто Дніпро, 30 травня.